Радіо на дотик. На дотик. Інформаційний привід – це те, що сталося з редакцією вашою і з хабом мелітопольським, який тут перебуває у нас, релокована мелітопольська громада, релокована тому, що окупант зайшов в рідний дім, в рідний Мелітополь, перебуває тут в Запоріжжі, і 6 квітня, здається, був обстріл нічний так. І постраждала. Якщо можна трохи про це, чи вже трохи відновилися, і наскільки серйозні там руйнування і те, що ви пережили 6 квітня? 6 квітня, ну, всім відомо, що тоді в той день і напередодні була масована атака. Ракетна на атака, да, комбінована, причому, да. І тому постраждало багато об'єктів цивільної інфраструктури, саме цивільної інфраструктури, серед них гуманітарний хаб, саме тут одне з приміщень було нашим, де ми знаходилися. На щастя, коли це все відбувалось, людей там не було, і тому наші колеги не постраждали, але пошкоджено все від вікон до стелі, і наше обладнання частково вийшло з ладу, саме те, яке ми, ну, нас його ж не було, ми все маємо, дякуючи грантодавцям, міжнародній допомозі, але це частково... все обладнання, яке вже було після релокації. Це те, що завдяки міжнародним грантам ми отримали і маємо змогу працювати. Частково воно було вийшло з строю, не працює, тому ми звернулися вже за допомогою. Дуже сподіваємося, що нам все ж таки допоможуть його відновити. Ми переїхали в інше приміщення і продовжуємо працювати і бити ворога словом, і залишатися українським голосом Мелітополь. Тимчасово окупованого Мелітополя, тому що я наголошую, що тимчасово окупованого Мелітополя, тому що ми віримо в те, що Мелітополь буде звільнено, і ми все робимо для того, щоб він був українським. Зараз він тимчасово окупований варварами, ворогом страшним, і я кажу варварами, якщо зважати на те, що чинять і по відношенню до журналістів в тому числі. Але от я тут ще хочу уточнити, ми розмовляли з Михайлом Кумком, який зараз в Ізраїлі, якраз він розповідав, що переживають там, бо з 7 жовтня не чужа нам війна розв'язалася знову на Близькому Сході. І він казав, що все-таки він сподівався, що фашистська окупація в період радянської окупації, вона буде меншою, ніж рашистська окупація. А розуміє, що вона довше, бо вже більше. І от тепер ми розуміємо, що так, фашистська окупація була 2 роки, а зараз більше, понад 2. Наше спілкування з мелітопольцями, дуже багато мелітопольців щиро сподівалися, ну півроку, ну рік, ну півтора. От вже третій рік, третя весна. Де брати віру, що все-таки буде перемога і Мелітополь буде звільнено? Бо вам треба ділитися цією вірою. Знаєте, я коли приїхала сюди, в Запоріжжя, то я собі так думала, що ну, максимум 2 місяці я вже буду в Мелітополі. Але ось уже більше 2 років я в Запоріжжі. Але мене надихають ті люди, які залишаються в Мелітополі. Саме ті, які нас чекають, і їм дуже важко, це полон, це так. Люди вже більше 2 років теж знаходяться в полоні. Саме ті люди, які чекають українців, чекають на звільнення ЗСУ, і саме заради них ми робимо все для того, щоб ми повернулися. Розуміючи, що їм значно складніше, ніж нам. Так. І нам дуже важливо якось через цю броню, яка зараз в інформаційному просторі, достукатися туди дуже тяжко, практично неможливо, але нам треба ось ці промені віри туди відправляти. І постійно про це говорити всі інші Україні, всьому світу, що там Україна, і Україна чекає, і нам треба їх звільнити. Це ми не землю, звісно, і землю, але ми насамперед... Головне – люди. Люди. Да. І для нас це дуже важливо, тому що в нашому випадку головне ще і звільнити наших колег. Бо як ми прийдемо, то їх точно звільнять скоріше. Да? Але ми ж надіємося на те, що і нам допоможуть їх обміняти. Наші дотичани пам'ятають, але це були події вже, це був весна 22-го, а зараз маємо вже весну 24-го, коли ми говорили про вашу ситуацію, про те, що
шантажували батьком, те, що його схопили. Ми можемо трошки нагадати ті події, чи ви пам'ятаєте ці дати, і як тоді все вирішилося, і коли ви виїжджали із Мелітополя? Так, я нічого не забула, все пам'ятається, да. І я точно знаю, що ми єдине медіа, яке не на хвилинку не зупинялося. Угу. І попри все, попри погрози, попри полон батька, попри полон наших колег, ми продовжуємо працювати. Угу. Наші колеги, ну, телекомпанії, вони відразу захопили, да, і перестали виходити газети. Деякі колеги просто вирішили, що вони повинні зупинитися, нічого не віщати заради своєї безпеки. Да. Але ми продовжували працювати, потроху виїжджали і працювали. І тому, ну, і давали дуже важливу інформацію нам сюди. І ви знаєте, коли все почалось, так, ну, мені сказали, що тобі взагалі-то небезпечно тут знаходитись, бо це ризик для життя. Але я вам скажу, що я не усвідомлювала до кінця всю ту безпеку. І я настільки так працювала, навіть коли крилаті ракети летіли над моїм домом, да, і мені присилали відео і кажуть, дивіться, що летить на наш аеродром. Я продовжувала працювати і намагалася доносити. Про це кричати світу. Да, да. Тому що мені так, розумієте, вони помістили нас в такий вакуум, де досили сайт, потім вони відключили інтернет, зв'язок і так далі. І мені здавалося, що люди не знають, що у нас тут робиться, і мені треба докричатися і розказати всім про те, що у нас тут робиться, і тоді, нас звільнять поскоріше. Угу. Да? Це таке бажання було, що навіть коли не було інтернету, я його шукала і навіть вилазила на спортивних майданчиках на драбини, я так лізла туди для того, щоб піймати якийсь там інтернет і щось передати там нашим колегам, які знаходились вже не на окупованій території, на території України, щоб вони це поставили в ефір і дали, показали, що як ми тут живемо, щоб нас швидше прийшли і визволили. Хочу сказати про те, що полювання на журналістів, власне, Російська Федерація почала задовго до повномасштабного вторгнення, тому що списки активних журналістів, списки людей, за якими підуть люди, журналістів, за якими підуть люди, і, власне, керівників ЗМІ, вони вже складали заздалегідь. Заздалегідь, да. І тому, коли вони прийшли, то перше, що вони захоплювали, да, вежі, телекомпанії, потім почали потроху викликати, по тим своїм спискам викликати до себе на так звані співбесіди. І розмовляти, і, я так розумію собі, вербувати, мабуть, да, спочатку лагідно. А потім ні, да. І тому я була теж в числі тих людей, які були в їхньому списку, і зі мною, зокрема, розмовляла Галина Данильченко. Вона сказала про те, що вона погодиться співпрацювати, і що я теж маю погодитися співпрацювати. І що... А ви до того її знали? Ну, вона я знала була... її як депутата Мелітопольської міської ради і поплічниці Євгена Балицького, який на той час був депутатом обласної. Запорізької обласної ради, а до цього двічі обирався народним депутатом. Так. Да? Тобто це люди, про яких ми писали і про їх позицію, і про те, що вони здають Україну, і про те, що, будучи народним депутатом, він регулярно їздив в Крим, і чим він займався. І після 2014 року, так. Да, і про те, як на його приватні телекомпанії вже тоді показували Крим, Україну без Криму і так далі. Це, ми писали ті заяви в Нацраду і так далі. Але це проходило якось так, що людину запрошували до ефірів, да, він був таким популярним, його запрошували, тому що це, мабуть, збільшувало кількість переглядів і рейтингів і так далі. І замість того, щоб зупиняти, ну, я не знаю, як з точки зору національної безпеки, яка політика тоді була, що ніхто людину не зупиняв. І так, це все продовжувалось. А потім так вийшло, що ця людина, власне, і стала головним зрадником, і саме він, і здав же ж Мелітополь. Так. Тому що вся його команда якраз і пішла співпрацювати. І вони заздалегідь вже розподілили навіть свої ролі. Хто чим буде займатися, да. Тому коли
Я відразу сказала Галині Вікторівні, що я не буду співпрацювати, і не потрібно, як вона сказала, що з тобою зустрінеться комендант. Я сказала, не потрібно зі мною зустрічатися, тому що я не буду співпрацювати. Але через декілька годин я дізналася про те, що комендант поспілкувався вже з нашим мером, і його взяли в полон. Тому я для себе так вирішила, що співбесіда зі мною з комендантом може завершитися так тим самим. Ага. Тому і вирішила виїжджати. Оскільки я в них вже моє прізвище вже було там в списках тих, і виїхати, і переїхати ті 14 чи 15 блокпостів, які там були між Мелітополем і Запоріжжям. Ага. На той час це все вже було, ніяк ти не можеш передвигатися. І це ми говоримо про березень. Так, да. Березень 22-го. Тому що я навіть пригадую, як я прийшла до одного чоловіка, бізнесмена, і кажу так і так, що виїхати потрібно. Ну, він сказав, я тобі допоможу, я навіть тобі машину можу свою дати, але ти сама виїжджаєш, бо ніхто ж не захоче ризикувати тебе собі своїм прізвищем. І... На жаль, я не вміла керувати тоді автівкою. Автівкою, так, в мене не було водійського посвідчення. Я подякувала, сказала ні. Ну, я от трошки докажу, що коли я приїхала в Запоріжжя, перше, що я поставила собі на меті, це я повинна навчитися водити авто. Повинна навчитися, тому що якщо що, то я хоча б сяду та й поїду. І буду відповідати за себе. Так, за себе буду відповідати, і нікого не буду просити і благати, що допоможіть там виїхати і так далі. То я вже сама собі хазяйка сіла і поїхала. Да? Але виїжджати не збираюсь нікуди. Продовжую тут, не дивлячись на те, що там окупанти і російська влада там написали, що і кажуть, що я там і десь в Германії, і в Польщі, де я тільки в них вже не була. Я мрію про те, що я колись поїду мандрувати. Да? Так. Коли... І в Германію, і в Польщу, і туди тільки... Коли можна буде повернутися в рідний український після Мелітополь. Після того, як повернуся. Але наразі я працюю тут і не... Не збираєте. Не збираюсь, да. І саме от я звернулася по допомогу до народного депутату, і він мені саме допоміг виїхати. Угу. І після того, як я вже виїжджала під чужим паспортом і в... У вигляді лікаря до Васильівки, потім я з іншими людьми вже виїжджала, то, і, власне, коли я виїхала, то всім своїм колегам я сказала, що люди, виїжджайте. І не раз вже казала, що і після того казала, люди, виїжджайте, будь ласка, виїжджайте, бо почалося з того, що людей почали затримувати, а от, власне, таке полювання на журналістів, які навіть не працювали, а просто залишалися в Мелітополі, воно масштабне почалося вже в 2023 році, коли затримали Ірину Левченко з її чоловіком. Це прямо на травня, вулиці, прямо на вулиці оточили, були свідки, які бачили, як люди в військовій формі з автоматами оточили їх, і де вони знаходяться, невідомо. Досі. Не дивлячись на те, що Ірина була в поважному віці, що вона не працювала, що... Але вона була в них в списках, виходить, так? Ну, виходить так. Ще за те, що за ту роботу, яку вона вела до, ледь не до 14-го, ну, або от з 14-го. Ми, от зараз ми такі факти співставляємо, і ми бачимо, що чи вони так стежили за людьми, що так вижидали, чи не одразу, куди там ти приведеться, чи що. Ну, ми бачимо, що людина ж нічим таким не займалась, нічого не писала, але і вона має хворобу невеликовну і тяжку хворобу, але і вона поважного віку. Це не завадило її. Ну, якщо вони забрали мого 75-річного батька і тримали його в камері ІВС, і коли мої знайомі проходили всі комендатури і питали, де ви тримаєте такого-то, чоловіку 75 років, він інсульт мав напередодні повномасштабного, вони всі казали, що ми нікого не затримували, і ми взагалі
пенсіонерів не затримуємо. Ну, а потім ввечері телефонують на телефон і кажуть так і так, і умови висувають такі, що повернешся і батька випустимо. Вибуся. Тобто тримають в заручниках того ж самого пенсіонера. Тобто ви бачите, яка гра, да? На публіку така, так. А насправді зовсім інша. І найстрашніше, що публіка, є ця публіка, яка досі вірить, аплодує і хитає головою. Це ж найстрашніше. От в цьому сенсі, що Рада Європи, наскільки вони ведуться на цю гру. Бо от ми згадали Ірину Левченка, ми маємо сказати і про Георгія Левченка, і 8 так. місяців, і про Анастасію, ну, про співробітників РІА Мелітополь. Саме найстрашніша дата, яку чорна дата для нашого колективу, це 20 серпня, коли ми дізналися про те, що взяли в полон Георгія. Ми дізналися про те, що взяли в полон, тому що захопили наш телеграм-канал і там розмістили в медіа свою картинку з вкрали телеграм-канал, з руснявим прапором, де написали, що вони типа перемогли нас і так далі. Ми відтворили канал, але то не головне. Головне, що людина в полоні на зараз. Ми чекали. І так собі думали, що це ж вони виставлять це все, тому що їм же потрібно показати свою роботу, потрібно розказувати і лякати людей про те, що от з кожним таке буде, хто буде думати і чекати Україну і так далі, що, бо там все українське, це, знаєте, як ото в Радянському Союзі запрещенка, яку читають всі, і я вам скажу, що читають всі і колаборанти, і окупанти, і всі-всі читають, але це не можна читати. Не можна писати і читати, але всі все читають. Ну, як радянський час. Читають і ще й реагують. Да. І через місяць тільки ми побачили Георгія нашого, його тримали в камері ІВС, і з ним його допитував один із російських журналістів. І саме він сказав про те, що... Це було прямо показано, да? Вони так, це знімали? Так, це відео показали, і саме він сказав, що йому загрожує 12 років ув'язнення. Але наразі де тримають Георгія, ми не знаємо. Ще одну нашу колегу, Анастасію Глуховську, теж взяли в полон, ми дізналися про це згодом. Тому що Анастасія Глуховська, вона працювала до повномасштабного вторгнення з нами. Потім вона не працювала, тому не відразу ми і дізналися про те, що її взяли в полон. Вже від родичів дізналися. Мама Анастасії ходить по всім комендатурам, пише офіційні листи, запитує про те, де знаходиться її дитина, бо саме в той день, через місяць після затримання, вони почали показувати по черзі всіх і адміністраторів чату «Мелітополь – це Україна». Україна і Георгія, нашого адміністратора РІА Мелітополь. І там же серед всіх полонених вони показали Анастасію. Не назвали її, але показали. І ми тоді вже пізнали, да, це Настя. Вони кажуть мамі, що ми її не затримували, і в той же час вони показують це відео скрізь по всім, по всім телеграм-каналам і по всім російським каналам. Вони показують, як вони затримують Настю, власне, як проводять обшуки в її кімнаті, потім її надягають кайданки і виводять її до машини, всаджують, куди везуть, не знають. Ми не так і не знаємо, і мамі її теж не кажуть, і їй офіційно відповідають про те, що її не затримували. Що вони можуть дивити Насті. Вона не працювала. Вона не працювала. Вона просто колись була журналістом. Да. Можливо, то вона цивільна. Да? Ну, з якого приводу ви її затримуєте? Ви через місяць повинні були їй або її відпустити, або сказати, в чому ви її звинувачуєте. І таких ситуацій, і людей, які перебувають в полоні, і ніхто не знає, де вони, і чи живі вони взагалі, їх дуже багато. Радіо на дотик.